Вінниця – навістрі інформаційної війни. Російські медіа все частіше використовують наше місто у брудних інформаційних технологіях. У новинах його представляють осередком нестабільності. Це стверджують вінницькі журналісти і політологи. Навіть перестрілку Слов'янську в ніч проти Великодня пов'язали із діями вінницького правого сектору. Нібито його представник Віталій Ковальчук був серед тих, хто атакував один з блокпостів на Донбасі. Чому Вінниця в центрі уваги заангажованих новин сусідньої країни, знає Ростислава Зарубінська. Завдяки цьому молодику у російському інформаційному просторі про Вінницю знову згадали, як про праворадикальне місто. В сюжеті про перестрілку у Слов'янську московські журналісти представили його вінницьким екстремістом. Сам Віталій Ковальчук зізнався, з 5 затриманих більшість із західних областей. Їх російські ЗМІ охрестили озброєними націоналістами. Мені хотіло духу сюди приїхати, тому що я думав, що тут не так. Я же не думал, если бы я знал, что здесь так, то меня бы не хватило духа скрыть. А как ты думал здесь? Ну, когда я был, я же говорю, на Майдане там было по-другому. Там не было... Мы не про Майдан говорим. Ну, тебе сказали, что здесь... Я не думал, что здесь война. У правому секторі від хлопця відхрестились, кажуть, до них він не має жодного відношення. А що вінничанин, виявилось правдою. У Києві Віталій навчається і працює у фітнес-клубі. Про це повідомили батьки. Вони запевняють, їхній син не радикал. Навіщо поїхав у Слов'янськ, не знають. Для нас це дуже велика загадка також, як він там з'явився. Планів таких в нього не було, тому що 19-го цього місяця у нього день народження. Він це народження збирався на Майдані з своїми друзями, вони збиралися в кафе і мали там відпочивати. Прив'язується більше до того, що, мабуть, що на Майдані кимось була вчинена проти нього якісь дії. Мати припускає, що син з'явився в Слов'янську не з власної волі. Востаннє телефонував о 6 ранку, за півтори доби до затримання. В 6 годин ранку він звернувся за допомогою, щоб його вивезли із Слов'янська будь-яким транспортом. Він їхав із Слов'янська в 6 годин ранку уже в машині як пасажир, і його на одному із блокпостів було знято невідомими людьми зброю. Від початку подій на Майдані Вінниця все частіше стає об'єктом брудних інформаційних технологій. Політологи пояснюють це виборами і географією. Я розглядав би таку інформаційну активність в мінус нашій області, як спроба дестабілізувати саме в цьому регіоні, який вважається базовим для фаворита президентської гонки. Можливо, ця мета – зірвати виборчий процес, щоб показати суспільству, що рейтинговий кандидат топовий не може навести лад в своїй базовій області, що він буде робити з країною. Тому на це треба просто звернути увагу і до того ж посилювати пропускну можливість на Придністровському кордоні, бо це така є проблема. Сьогодні батьків 23-річного Віталія турбує єдине – як звільнити сина з полону сепаратистів. Вони вже написали заяви в правоохоронні структури. Допомогти взялися і активісти. Зібрали прес-конференцію, також надають батькам хлопця юридичні консультації. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». Я вам скажу так.